Протягом останніх місяців усі полтавські ЗМІ підіймали проблему зі шкільними туалетами без перегородок та дверцят у школах області. Причиною такого розголосу стала петиція полтавця, яку він розмістив на сайті міської ради у жовтні минулого року. У телеграм-чаті Полтава дівчина скинула фотографію 19-ї школи, де взагалі у дівчачому туалеті не було жодних перегородок, лише унітази в рядочок стояли. Це фото так захотілося їй допомогти, але не розуміли, яким чином. Тому вирішила подати цю петицію. Сформулював, опублікував на сайті міської ради, і там буквально за 5 днів ця петиція набрала необхідну кількість голосів. За півроку це питання все ж вирішили. За результатами третьої сесії Полтавської міської ради 8-го скликання від 19 березня, з міського бюджету виділено 9,3 мільйонів гривень на капремонт 58 туалетів. Також передбачені майже 1,5 мільйона гривень на встановлення дверей та перегородок у тих шкільних вбиральнях, де їх не вистачає та де не заплановані капітальні ремонти. Проте проблема зі шкільними туалетами не єдина у Полтаві. Наша знімальна група зайнялася пошуком громадських вбиралень, адже їх важко знайти не тільки приїжджим, а й місцевим жителям. Їх у нас мало, і з ними проблема, тому що той же самий прирічковий парк. За всіма нормами, якщо це парк, там має бути хоча б одна вбиральня, але її там немає. І весь парк – це просто одне суцільне вирішення проблеми. Хочу зауважити, що влада радісно там звітує громадські організації. Ми зробили майданчик спортивний, ми зробили там дитячий майданчик, а туалетів немає. У нас на сьогодні є два громадських туалети. Один туалет знаходиться в Петровському парку, і другий громадський туалет знаходиться на Соборному майдані. Якщо ви маєте на увазі центральну історичну частину міста, корпусний сад, то там в Златомісто громадська вбиральня є. Чи не замало цих туалетів для такої площі міста? Та й не усі полтавці знають про їх розташування. Хожу в заклади громадського харчування. Не залишається нічого іншого, як ходити проситися до кафе або до ресторанів. Заклади громадського харчування. Поки Вірсаль був, тут же працював туалет. Всім можна було, і хороший, і настоячий. Чистий. От у нас дівчинка беременна, да, ходить в заклади громадського харчування. В Златомісто і возле Альтанки. В Златомісто неплохой туалет, оплата п'ятерка, а возле Альтанки за 2 гривни, ну, типа там качество, ну, не очень. Ну, в основном, кстати, Златомісто і Альтанка, вони закриті постійно, ці туалети. Ну, приходиться или терпіти, или... Ну, или ви розумієте. Я вважаю, що недостатньо в нас туалетів по місту, тому що, по-перше, у нас, я думаю, і сама влада розуміє, що якщо їх розміщати, то їх, в принципі, або зруйнують, або ще щось з ними зроблять. Тому ті туалети, які зараз у нас є, в принципі, вони нам під наш менталітет, так сказати, підходять. Ну, звісно, да, хотілося б, щоб краще було. Ми знаходимося у Петровському парку, і тут дійсно є туалет. Але він побудований неправильно, згідно державних будівельних норм. На шляху до його входу не має бути ніяких бар'єрів, перепон, сходів чи порогів, адже маломобільні групи населення просто не зможуть туди потрапити. Через карантинні обмеження усі ресторани та кафе тимчасово зачинені, а громадські вбиральні працюють лише до 18:00. Принаймні, так написано при вході. Проте під час зйомок вони були зачинені ще до 17:00. Тож, де полтавцям шукати туалет у вечірній час? У кущах чи під деревами? Руслан Возниця зазначає, що і те, і інше – це адміністративне правопорушення. Публічне справляння природних потреб у громадських місцях може бути кваліфіковане як вчинення дрібного хуліганства. За це порушення передбачена адміністративна відповідальність статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У цьому випадку правоохоронці складають протокол, який потім направляється на розгляд до суду. Загалом за кодексом передбачено відповідальність у вигляді накладення штрафу від 51 до 119 гривень, а також громадські або виправні роботи. Якщо порівнювати з Києвом, то там по місту встановлені автоматизовані громадські вбиральні. Оплата здійснюється за допомогою безконтактної банківської картки і вартість такої послуги – 10 гривень. У туалеті автоматична подача мила, води та сушка рук. А після сеансу відвідування відбувається автоматичне прибирання та дезінфекція. А що ми маємо у Полтаві? 3 громадських вбиральні у центрі міста, але їх важко знайти через малу кількість табличок про їх місце розташування. І зачиняються вони занадто рано. Врахуйте цей фактор перед тим, як виходите з дому на прогулянку. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».